Пане Олександре, перед тим, як говорити про російську техніку, давайте поговоримо про них, бо вони вторглися не в Харківщину. Яка ситуація, на ваше бачення, чекає на нас далі? Ще один анклав бойових дій, фронт, новий фронт, розтягнення і ворожих бойових порядків, і наших бойових з'єднань. Скажімо так, ворог спеціально розтягує, чим більше вони собі можуть дозволити, ну, це моя така суб'єктивна думка, відкрити нових, скажімо так, театрів військових дій, тим для нас важче, ну і для них так само. То, що вони зайшли на територію України, захопили наші населені пункти, нам вже довели, але по факту ну, ситуація контрольована, але, звичайно, ворог захопив наші населені пункти, і там жили наші люди колись. Це не є добре, але при тому це було абсолютно зрозуміло навіть, мабуть, журналістам і цивільним давно, що ворог готується до нового заходу на Харківську область. Просто не до кінця зрозуміло, чи він проведе якусь операцію і вийде, чи залишиться і буде ну, довго там сидіти. Як оце буде розвиватися ця ситуація? Я думаю, це як будь-якої лінії фронту, це залежить від того, скільки в них залишиться людей. Якщо вони будуть використовувати великі з'єднання, то вони зможуть їх поповнювати, логістика. Тому що зайти – це одне, а наладити логістику, поповнення, БК, забрати поранених, забрати вбитих по можливості – це дуже складно. Навіть складно, чим просто ввести в бій якийсь підрозділ, тому що вони так само видихаються. Я думаю, що це залежить від сил оборони. В цьому контексті, навіть цієї їхньої операції, загалом тоді вже по фронтах, з технікою, наші звітувалися в Генштабі, що за минулу добу знищили, ну, власне, 5 танків. Верифіковано, ось є повідомлення від осінт-аналітиків, 3 тисячі російських танків. Загалом, от на ваше бачення, скільки в них ще цієї техніки, і чи справді вона змінюється в класах, там Т-72 додаються, чи менше їх, а та армата їхня відома. Розкажіть про це, будь ласка. Ну, я думаю так, що користуючись якісь публічними даними, або закритими даними, або своєї, скажімо так, своїми там спілкуванням з людьми особисто, я можу сказати, що російські танки стоять краще. Ти приходить нова техніка з заводів, абсолютно вступають в бій техніка з захистом уже 24-23 року випуску. Тобто, да, є старі танки, але при тому будь-який танк – це металолом, якщо немає екіпажу. У росіян є і екіпажі, які можуть йти в бій, і техніка, на якій вони можуть воювати. Техніки стає більше, звичайно, і навіть якщо ми знищуємо, то значить ворог її вводить в бій, правильно? Якщо знищується велика кількість техніки. Вони не бояться тих втрат. Наприклад, на Куп'янському напрямку вже більше півтора року знаходиться перша гвардійська танкова армія, це там більше 3 тисяч танків, вона постійно поповнюється. І скільки вони знищили, їхні заводи стали на військову ланку, і вони випускають нову техніку. Я, наприклад, бачу по відео, які техніку ворог вводить в бій, це вже техніка більш новіша, в тому плані, що вона вже приходить модернізована по захисту. І захист цей кращий. А ось ці наварні конструкції, вони вже з заводу йдуть, чи це все ж таки діяння людей на місцях? На мінімумі я бачив, наприклад, що виходять з заводу вже з самими решітками, так сказати, але екіпажі додають просто захисту, скажімо так. Тому що, як не крути, FPV більш складніше пробити броню. Тобто спочатку, як правило, йде попадання в саму решітку, робиться дірка, і наступним вже пострілом FPV, тобто вже знищує техніку. Тобто вона все одно працює. Вже екіпажі просто додають захисту. Як саме, як і ми. Зрозуміло. Пане Олександре, ще запитання до вас. Нещодавно там ширилось відео знищення танку, і таке враження, що на нього справді полювали, ну, наші. Я до того, що насправді, оце, ну, ви задали просто про екіпаж, наскільки важлива його, ну, цінність, коли він навчений, наскільки це небезпечний ворог, і чи справді от так от наші бійці полюють за танком? Ну, я вам скажу, що це був справді, я розумію, про які відео ви говорите, це був гарний бій, досвідчений екіпаж, незважаючи на те, що вони отримали декілька прямих попадань до того, вони не вийшли із бою, повернули корму і почали шукати протитанкові засоби. Тобто вони поставили на карту усе. Да, вони були знищені, але воювали вони достойно, я поважаю такого ворога. Ми стараємося так само, триматися до останнього, поки техніка може вести бій і з нею треба воювати.
Це не ті екіпажі, які випригують при там, мінімальному попаданні, навіть якщо техніка не пошкоджена, не обігає. Зараз на 22-й рік ворог навчився воювати. Да, звичайно, і ми краще воюємо, але при тому, що, скажімо так, не можна зважати те, що ворог теж має досвідчених і хороших воїнів, які можуть вести бойові дії. На нас теж полюють. Кожен солдат мріє підбити танк. Так було завжди. Ну, тобто це прямо знають ледь не позивні там, так? І знають, де він знаходиться, і шукають от конкретно. Ні, як правило, коли потрапляє техніка ворога або наша техніка на фронт, всі вогневі засоби, які є на передньому краю, усі переключаються на знищення цієї техніки. Тому і бояться бути танкістами, тому що усі вогневі засоби хочуть знищити техніку. Як це протитанкісти, мінометники, артилерія, всі переключаються на техніку. Піхота любить свої танки, тому що в той момент, коли з'являється своя союзницька техніка, ворог переключає артилерію від піхоти на бронетехніку. І це рятує життя. Ну і протитанкістів так само шукають. Ну, я зараз думаю, що зараз вже такий рівень бойових дій, що кожен стрілець, по факту, який знаходиться в окопі, він вже є протитанкістом. Тому що, в принципі, наші солдати навчені користуватися будь-якими видами зброї. Дуже довго вже йде війна, і солдати вже використовують будь-яку зброю. Вони не навчені на одну-дві одиниці. Зараз вже солдати більш універсально підходять до бойових дій. Ну, це... На жаль, так, війна дає й такий досвід, бо вона триває вже дуже довго. Пане Олександре, ще раз скажіть, будь ласка, про техніку. Мається на увазі підбиту, ворожу, трофейну. Ми її збираємо, ми її відремонтовуємо, використовуємо проти ворога? Я постійно цим займаюся, дуже складно насправді. Я навіть інколи дзвоню на їхні заводи, питаю, як краще з тим чи іншим узлом відпрацювати, тобто, різними способами. Дзвонив і на Уралвагонзавод, питав, як краще і це саме я був, тому що полагодити, тому що були питання. Скажімо так, модернізація їхніх танків, вона непогана, але при тому вона сира, як дорестайлінгова в машинах. Тобто воно виходить з ладу і його складно експлуатувати. Тому що ті танки, які приходять, у нас схем немає і все йде методом дедукції. Тобто, в принципі, дуже складно, але дякуючи ентузіастам, цивільним, до речі. Тобто ми знімаємо їхні вузли, лагодимо і використовуємо. Ця техніка, звичайно, використовується. Це свіжі стволи, які не настріляні там по 1500 залпів, а абсолютно відлиті гармати 22-го, 21-го, 23-го року. Це набагато краще, коли гармата відлита в 70-х роках. Це і точніше, і безпечніше. Таке ще питання. Неодноразово з'являлися відео, коли добивають танк, навіть ворожий, який стоїть просто вражений, там уже нікого немає, але його спалюють FPV. Це для того, щоб ворог його не забрав, а у нас немає можливості, так? Щоб, Звичайно, так. Да, я думаю, що так. Да. Якщо його немає можливості забрати, я скажу так, дуже складно забирати на нейтральній полосі техніку. Тобто виїжджати ще одним танком своїм ризикувати, це занадто серйозний такий ризик для особового складу, і не кожен командир приймає таке рішення. Як правило, ми не ризикуємо особовим складом. Так, якщо вже бої закінчилися, зараз ідуть штурмові дії кожен день, а до того ще по декілька раз на день. От з квітня місяця йшли штурми. Так, стоїть розбита, підбита техніка. Вона, як правило, просто пошкоджена ходова частина, вона боєздатна. Просто ні ми її забрати не можемо, ні ворог не її забрати. Приймається рішення частково її знищити. Щоб, тому що навіть ворог для своїх командирів казав, що вона не пошкоджена, вона знищена. Це дає якусь таку статистику, що ворог може перекидувати найбільш для себе цікаві напрямки штурмових дій, тому що в них великі втрати. Бо та техніка, яка стоїть на полях, вони її не подають як знищена. Угу. Розкажіть ще, будь ласка, про мінування. Ми ж розуміємо, що ці сараї, що вони роблять, вони ж для проти FPV, так і оця жребка, але сама ж ходова, все ж те ж саме з тим танком. Наскільки ми мінуємося і забезпечені цим? Ну і про артснаряди розкажіть уже тоді до слова. Чи стало щось по-іншому? Я не артилеріст, я не можу. Кожному командиру, знаю точно, хочеться більше снарядів. Я говорю, це з самого початку війни. Багато снарядів на війні не може бути. Мінування ведеться і вдень, і вночі, постійно. Тобто ворог розтягує міни, ми їх ставимо. Тобто йде постійна робота. Особливо вночі
наші хлопці працюють на рахунок того, замінувати, тому що це дає свій результат. Ворог думає, що вже якась частинка розмінована, а за ніч вона мінується. На це коштує дуже багато грошей, волонтерських і українських людей. Дуже великої дяки, що батальйону КВ-2 допомагали, тому що гірокоптери, вони коштують по 800 тисяч, але тягне з собою танкову міну, яку можна встановити в тилу ворога і знищити потім при штурмі ту техніку. Тому це залежить, звичайно, від донатів людей. Ми вас попросимо ще на останок нашої розмови звернутися з закликом допомагати. А ви кажете, розтягують міни. Що це значить? Що крадуть ці міни противотанкові? Ні, ну працюють сапери, вони виставляють саперів. Ми їх знищуємо по можливості. Заходять нові і нові хвилі саперів і намагаються ці міни протитанкові для того, щоб провести штурмові дії, знищити або зробити такі так звані проходи. Угу. Тобто йде постійна робота саперів ворога. Зрозуміло, цікаво. Бо я думав, що справді, якщо вони валяються не прикопані, то може і забрати собі можна. Ну, звичайно, можна, але я ж кажу, що ворог може ризикувати своїм особовим складом. Ми використовуємо більш технологічні способи мінування. А їхні сапери знищуються просто. У них термін використання в бойових діях не дуже великий, я так подивився за останній місяць. Пане Олександре, розкажіть, які настрої на цьому Урал-заводі? Що вони там кажуть? Працюють цілодобово? Я не знаю, я дуже радий, що якщо не посадили, то потратив багато грошей для того, щоб відкупитися від кожного ФСБшника і прокурора. Тому що вони справді видали державні таємниці, розказали, на яких заводах саме які техніку виробляють, сказали, які вузли проблемні. Ну, ми і так це зрозуміли по техніці, скажімо так. Тобто, коли я задавав питання технічних неладів, то вони погоджувалися і знали вже про це, що це справді техніка сировата і що вона має такі-то проблеми, які в бою техніка просто вона перетворюється на Т-34. Тобто все переходить на механіку, електрика виходить із ладу, двигун проблемний. Мастило потрібно специфічне, тому що там бітурбові двигуни стоять 1130 лошаді, вмісто 760 базових. І мастило, яке потрібно для цієї техніки, вона не підходить до тої, яка була раніше. Це дуже складно, скажімо так, експлуатувати цю техніку. Але нормально, вона воює, використовуємо і завжди раді якимось трофеям. Скільки можемо, стільки забираємо. Це просто браво, пане Олександре, просто браво. І ще до вас запитання. Скажіть, будь ласка, зараз поширюється відео, звертають на них наші аналітики увагу про те, що в них з'явились якісь міні-заправні такі от станції, да, нам, ну, маленькі кари, типу, що невеликий цей фура там з резервуаром, а й маленькі. Ви таке вже зустрічали? І ну, наскільки це серйозно, якщо говорити про заправку танку? Ну, серйозно, тому що заправщик в нинішніх реаліях, він не може заїхати навіть там, де ховають техніку. Це небезпечно. Звичайно, простіше втратити тонну з дизельного палива, чим втратити 5-кубову бочку, тобто 5 тонн, скажімо так. Тому це робиться для того, щоб було максимально швидко проведена логістика, і якщо буде навіть вона знищена, то були мінімальні втрати. Ми до того вже недавно вже прибігаємо, і це абсолютно нормально і логічно. Дякуємо. Пане Олександре, якщо у вас є збори і треба підтримка, будь ласка, наш ефір для вас. Да, вітаю, шановні українці. Є такий батальйон К2 в 54-й Бахмутській бригаді. Зараз збираємо гроші на дрони. Війна – це дорога штука, і ми втратили багато дронів для того, щоб відбити контрнаступ ворога на нашій ділянці. І нам потрібні гроші на ті ж самі дрони. Вони у нас є, завдяки вам, але їх завжди потрібно більше. Батальйон К2 має YouTube-канал, батальйон К2, телеграм-канал, заходьте, там є всі посилання. І дивіться, чим ми займаємося, на що ваші гроші підуть, і донатьте. Слава Україні! Героям слава, ну і слава батальйону К2, це справді легендарний військове з'єднання. Дякуємо вам, Олександр Афанасьєв, позивний кочівник, військовий ЗСУ, поговорили про росіянську техніку.